Вітаю вас! Ми знаходимося на одній з найбільш старовинних вулиць нашого міста – вулиці Грецькій. Саме тут розташована колегіум школа номер 1, яка має унікальну, багату і насичену історію. Цікаво, що статус колегіум школи було отримано лише у 2005 році. Але якщо ми відкриємо ці старі масивні двері, ми потрапимо всередину музею історії школи, який висвітлює дуже багато старовинних таємниць, що береже в собі колегіум школа номер 1. Завдяки зусиллям ентузіаста, історика, вражаючої особистості Галини Матвіївни Штанько. Саме завдяки її зусиллям і пошуковій роботі разом з учнями було створено цей унікальний музей. Сьогодні екскурсії в школі продовжуються завдяки екскурсоводу Ганні Станіславівні Дежець, яка кожного року знайомить учнів і гостей нашого міста з багатою історією музея і Маріїнської жіночої гімназії, створеної в цій школі. Вчителі і учні колегіум школи номер 1 пишаються здобутками музею і примножують його славу. Наприкінці 19 століття у Маріуполі стала актуальною середня освіта. Завдяки зусиллям видатного діяча, історика, етнографа, першого дослідника Приазов'я, феоктиста Авраама Чахартахая, у Маріуполі все ж таки було створено чоловічу гімназію, а згодом і жіночу гімназію. Так, 20 березня 1876 року Маріупольська міська дума дала згоду на створення жіночої гімназії. Вона була відкрита 16 вересня 1876 року. Згодом у 1880 році вона отримала назву Маріїнську жіночу гімназію, оскільки було надіслано клопотання на ім'я Олександра II з проханням назвати гімназію на честь імператриці Марії Олександрівни. Була отримана згода. Саме з тих часів гімназія називалася Маріїнська жіноча гімназія. Маріїнська жіноча гімназія розмістилась у стінах колегіум школи номер 1 з 1895 року. Саму будівлю було побудовано у 1894 році, а другий поверх добудовано у 1912 році. Цікаво мати факт, що навчання в гімназії було дуже дорогим. Адже за навчання у підготовчих молодших класах батьки дівчат повинні були сплачувати 15 рублів, а за навчання у 8 класі – 20 рублів. Але пізніше, у 1893 році, за навчання у молодшій школі повинні були сплачувати вже 35 рублів, а за закінчення 8 класу – 100 рублів. Це було дуже високою ціною за навчання на той час. Але якщо дівчата дуже гарно навчалися, вони могли не тільки отримати срібну чи золоту медаль, але також звільнялися від сплати за навчання. За кожний додатковий предмет повинні були сплачувати по 5 рублів. Цікаво, що навчання у школі було дуже суворим. За дівчатами спостерігали наглядачки класів навіть після закінчення уроків, тому що вони повинні були стежити, щоб дівчата не осоромили устави і традиції шкіл. У музеї зберігся кондуїцький список школи, так звана штрафна книга, де навіть є такий зразок, коли учениця Сангвінетті Лоретті після заходу сонця гуляла в Олександрівському парку. Це суперечило поведінці благочестивих дівиць, які навчалися у жіночій гімназії. Тому ця дівчина й потрапила в список. Також цікаво, що дівчата Маріїнської жіночої гімназії брали активну участь у міському житті, їздили на екскурсії, брали участь у спортивних змаганнях, ну і взагалі-то були дуже активними особистостями. Навіть навесні, кожної весни, вони повинні були, наприклад, садити дерева. Трохи пізніше Маріїнська жіноча гімназія отримувала спеціальні свідоцтва, атестати, які видавала своїм ученицям. За цими свідоцтвами дівчата могли працювати домашніми вчителями. Але якщо вони закінчували 8-й педагогічний клас, вони могли працювати як в міських, так і сільських школах, бути домашніми вчителями чи виховательками. Вони давали дійсно високі знання. У 1917 році Маріїнську жіночу гімназію було закрито, а у 1921 році у стінах гімназії було розташовано єдину трудову зразкову школу номер 1, в якій тепер навчалися не тільки дівчата, але й хлопці. Навчання велося українською мовою. З 1941 року, коли почалася війна, у стінах школи було розташовано радянський евакогоспіталь 1051, експонати якого зберігаються до сих пір в музеї школи.
А коли почалася окупація, німці тут розташували свій шпиталь. Коли німці відступали, вони повністю спалили будівлю цієї школи. Будівля була відновлена лише у 1951 році. У музеї школи зберігаються експозиції, присвячені унікальним учням школи. Так, наприклад, є експозиція, присвячена Євдокії Лобко, віртуозній льотчиці Другої світової війни. На цьому наш віртуальний тур, присвячений колегіям школи номер 1, закінчується. Якщо буде час, приходьте самі сюди і на власні очі побачите унікальний музей історії школи. А ми з вами прощаємося до нових віртуальних турів. Хай вам щастить!